Сучасні люди втомилися від марудної роботи в офісах і готові кардинально змінювати своє життя. Вони звільнюються, купують мікроавтобуси та подорожують світом. Подружжя з Великої Британії вже 8 років веде кочовий спосіб життя, плаваючи на власній яхті по морях. За цей час вони побували у 36 країнах, подолали 42 тисячі кілометрів та народили 3 дітей. Перша дочка Рокет народилася в Мексиці. Син Індиго у Новій Зеландії, а крихітка Оутем з'явилася на світ у Лондоні. Витрати на подорож сім'я покриває з грошей, які вони отримують від орендарів квартири та будинку в Лондоні. Крім цього, пара веде блог, займається фрілансом і фотографією, що теж поповнює їхній сімейний бюджет. Інколи шлях до щастя пролягає через океан.